Добрий ранок, Крістіночка. Сніданок майже готовий. Ні, мам, я, напевне, не буду, а то в університет запізнюся. Та як це? Ще 2 години до початку занять, ну. А у нас сьогодні залік. Я хочу пораніше прийти, щоб першою зайти в аудиторію і зайняти першу парту. А, моя ж ти розумниця. Ну, біжи тоді, удачки. Ага. Краще б ти на свіданки така радісна бігала. Ліра, а ти чому досі її в ліжку? Я ще не можу повалятися в свій вихідний. Який вихідний? Сьогодні середа. А, так? А точно не субота? Точніше не буває. Вставай, а то на пари запізнишся. А, я згадала. У мене там сьогодні першою парою фізра, а потім там лекція не дуже важлива. Ну, тобто, по суті, можна і не йти. Я тобі щас дам. Ми з татом навіщо за навчання платимо? Давай, збирайся. Ставте лайк, якщо хоч раз не хотіли вставати на навчання. І, до речі, пишіть в коментарях. Ви відмінник, двічник чи хорошист? Вгадай, хто здав взагалі краще за всіх? Невже, як і зазвичай ти? Звичайно. Викладач сказав усім брати з мене приклад і поставив високий бал. Високий? А чого не найвищий? Ну, це ж просто звичайний залік. Ясно. Ну, думаю, за ідеальну відповідь поставили б найвищу. Завтра піду і попрошу перездати. Ти вже повернулася? Як справи в універі? Ліра, ти що, оглохла? А, що? Я кажу, як в універі справи, як залік, давай йди сюди. Залік, та все нормально. Скільки тобі поставили? Скільки поставили? Та я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ліра? Ну, гаразд, 4. 4? Ну так це ж непогано, молодець. Мам, а ти забула, що у нас 12-бальна система? А, точно. Так це твої 4 бали, виходить. А в універі у них взагалі 100-бальна. Мені Крістіночка казала. Привіт, дівчатка. Я така рада вас бачити. А до цього у тебе були проблеми із зором? О, Крістін, слухай, а ти ж тест з англійської на завтра вже зробила? Звісно, зробила. І потім все провірила, потім ще раз перепровірила, потім перепроверила. І ясно, ясно, ти дуже розумна, така молодець. Можеш тепер дати його мені списати, пліз? Та ти що? Списати? У тебе і зі слухом проблеми. Дівчата, ну ви ж знаєте моє головне правило. До весілля ні-ні. Я за чесність у всьому, а списування – це обман. Взагалі-то списування – це процес, навіть я знаю. Крістін, тобі шкода чи що? Ну інакше я знову отримую 2, і мама знову буде мене пиляти. Ліро, якщо ти спишеш зараз, то не вивчиш тему, і потім все одно отримаєш 2. Ну ти ж не можеш списувати у мене постійно. Чому не може? Ну, а що ти мені пропонуєш робити? Я до завтра це ніяк не вивчу. Взагалі-то є один спосіб. Я сама ним інколи користуюсь. Пофліртувати з преподом? Це я вмію. Ні, я маю на увазі телеграм-бот і хелп. Він допомагає вирішити будь-які завдання з англійської. Типу, може зробити домашку за мене? І домашку, і будь-який переклад, але не просто замість тебе, а може пояснити тобі, як робити те чи інше завдання. Там можна готуватися до різних іспитів, тестів чи НМТ і навіть позайматися носіями мови. Чекай, а як один бот може стільки всього зробити? І хелп – це ціла команда кваліфікованих перекладачів та викладачів, тому можуть зробити будь-яке завдання у потрібний термін. І можуть мені зробити весь тест на завтра? Давай перевіримо. Зараз я кину тобі посилання. А для вас залишу його в коментарях та в описі під цим відео. Дивись, натискаєш кнопку «Старт». О, а я знаю, як перекладається «Старт». Обираєш свою країну, далі категорію. Наприклад, школа, і хай це буде 7 клас. Далі що зробити? Наприклад, граматику. Вказуєш термін виконання і описуєш деталі завдання. Потрібно виконати всі завдання на фото. Ну і прикріплюєш необхідні файли.
І все? Так швидко? Ой, тільки я вже загубила посилання, яке ти кинула. А ти на них в інсті підпишися, щоб не загубити. І кожен, хто підпишеться, автоматично бере участь у розіграші безкоштовної послуги від eHelp. Дякую тобі, Крістін. Точніше, thank you very much. Немає за що. А взагалі я раджу вам взяти через цього бота індивідуальні заняття з викладачем, бо без англійської зараз нікуди. Це точно. Як то кажуть, well done, jingle bells. Крістюш, я щас їду по магазинам, хочу собі на весну щось купити. Ти зі мною? Немає коли, мам, я курсову пишу. Ти її цілими днями пишеш. Ну що там до захисту, ще місяць чи скільки? Відпочинь хоч у неділю. Ти що, я не можу. У мене кожна хвилина на рахунку. Двача, а у нас гості, бабуся приїхала. Ага. Посидиш з нами трохи? Я зайнята, у мене курсова. Ну ще ж 2 тижні, ну вийди хоч привітайся. Скажи, я передаю їй привіт. Господи! Зайнято. Та я бачу. Пожежа! Пожежа! Дом горить! Побігли! Мені нема коли, я пишу. Ех, і це не спрацювало. Лірка, а ти чого цілий день відпочиваєш? Тобі курсову писати не треба? Мам, та у мене там вже все майже готово. Я встигну. Ну дивись. А ти куди? А, до дівчат своїх іду. Хочемо погуляти. А Крістіночка буде? Ні, їй немає коли. Вона курсову пише. А ти чого не пишеш? Захист же через тиждень. Та мені там фігня залишилась. Не хвилюйся. Бувай. От зараза. Йосип драний. Чорт. Так, кому тут рот з милом помить? Ти чого ругаєшся? Уявляється, в інтернеті немає курсової на мою тему. Тринда. Ну і що? Значить, сама пиши. Як я по-твоєму не пишу курсову за пару годин до захисту? Так, скачаю якусь схожу роботу, а тему на титульній сторінці напишу свою. Австрія та Австралія – це ж майже одне і те саме. Мам, поганяєш мене перед іспитом? Звичайно, давай. Текс. Поява першого керамічного посуду – це характерна риса епохи... Неоліту. Правильно. Так, в 1238 році під Дорогичином військо князя Данила Галицького завдало поразки... Хрестоносцям. О, молодець. Ксюха, поганяєш мене перед іспитом? Поганяти? Тебе? Це я завжди з радістю. Так, одна з провідних галузей промисловості на західноукраїнських землях початку ХХ століття була... Нафтодобувна? Правильно. Проголошення Акту Державної Незалежності України відбулося... 24 серпня 1991 року. Вгадала. І 6 грудня 1991 року – це дата... Заснування ЗСУ. Правильно. Ну, здається, ти готова. Да уж, доча. Що ж ти в цьому семестрі постаралась не так, як зазвичай? Цілих 2 не найвищі оцінки. Ну, це можна без червоного диплома здатися. Вітаємо, донечка. Ти молодець. Ми з татом дуже пишаємось, що в цьому році тебе не вигнали з університету. Тримай.